Реклама-центр, і ми її досить давно розвили. Це вулиця Лисенка, на Жінківського зараз розвитує частину вулиці Конкер біля будинок, де були стояли дітки. Ця ситуація сталася з тим, що у нас був якийсь, можливо, недоброякісний, недобросовісний дітей. Він розрізав, потім десь зник, потім знову були якісь проблеми. Я його зараз усунув від цих робіт. І сьогодні приїжджає старське підприємство, яке вже робило у нас по місці роботи. І сьогодні вони мені обіцяли, що після обіду вони займуться підготовкою цих ям, які вже залізалися, вони вже не придатні для стартування, вони заріжуть. Завтра, якщо дозволить погода, вони завтра постараються все вже застосувати. Прошу, статус був. Добре. Щоб, будь ласка, поясніть пункт другий постанови нашого рішення. Давайте, можливо, я до перший пункт зачитав, якщо дозволить, то я. Слідуючий пункт. Встановити на початку вулиці Сахарова біля заїзду на територію Дрогобицького вулиці США інформаційно-казівні знаки 5-38 місце для стоянки згідно поданої схеми. От в мене є схема, не знаю, вам напевно не додали. Де, так ми їдемо з вулиці Стрийської повернули на Сахарова, то ми біля початку вулиці США встановлюємо знаки. Знаки з парковка за 250 метрів на території вулиці США. Це просто, щоб ви побачили, куди заїжджати і де ставити іншого інформаційно. Так, будь ласка. Буває, слушайте, питання, що Тарас Ярославович би сказав, вулиця Лесі Українки, бувши будинкового права і до того перехрестка, там буквально стоїть дві зерки, ну, через 10 років. Якось вдумую відбувати, бо там же ж просто це суперечить будь-яким правилам, буквально за 10 років. Будинкового права. Раз зебра, перекресли, ще одна зебра, і я, і бувши інститут, і ще одна зебра. Буквально, що це 150 метрів. Це і у тебе, дайте. Це і Лесі Українки. Ну і ще, значить, повертається до того. Є зебри, але немає встановлені. Це теж половина зроблення роботи. Зебру намалювати, а знаки, що потрібно. Ну, знаки, напевно, там були, просто їх спритні люди знімають і здають на металолом. Я минулого тижня дав вказівку, щоб комбінат склав якусь таку групу з 2-3 чоловік, щоб вони об'їхали повністю все місто і повністю всі знаки привели в належний стан. Де їх немає поставити, де вони перекручені або перевернуті в аргограму, щоб все привели в належний стан. Давно назріває питання стосовно того, щоб зробити спільну нараду за участю департаменту міського управління і нашого відділу поліції міського на предмет того, щоб все-таки поліція промоніторила пункти прийому металобрухту на предмет прийняття знаків, каналізаційних люків, решіток, комплектуючих до фонтанів і так далі, і тому подібне. Пане Оскар, у мене до вас прохання. Зв'яжіться з поліцією, з відповідальним заступником чи керівником поліції і призначте таку нараду. Сядемо, спілкуємося спільно. І, ну, можливо, значить, треба зайнятися цими пунктами. Якщо ми приймаємо все підряд, це породжує попит на такі матеріали. І тому відбуваються всякі такі грабежі. Доповнення до того, що тільки що було сказано, що така нарада буде відбуватися, знову ж таки, дотримання правил дорожнього руху і знаків, які ми тут на виконкомі приймаємо, ставимо, а на них, вибачте за слово, полювали з високої гори. Це стосується вулиці Січових Стрільців, це стосується вулиці Шевченка, Міцкевича. Але я більше добавлю, що ми закуповуємо ті блокіратори, які чомусь не використовуються в повністю, рекламна акція прийшла, всі водії сказали, що супер, так треба зі всіма, тільки не, щоб то на мені не зупинилося. Я перепрошую, поставили ті знаки на Міцкевича, Шевченка, вже таблички є повні. Поряд стоять камери на магазині «Рукавичка». Чи вже не можна було, ну, принаймні глянути, можливо, побачимо, хто це робить, який час це робиться, для чого це робиться. Абсолютно підтримую. Відслідковувати ці речі, шукати винних, замальовують знаки і т.д. і тому подібне. Я маю сьогодні на нараді ті питання піднімати, я зрозумів. Все, добре, ще питання. Але комбінат міського господарства постійно звертається в поліцію з заявами. В разі викрадення люків, в разі викрадення знаків, в разі викрадення там інших об'єктів, ну, елементів благоустрою.
Ми не то, що не звертаємося, ми звертаємося. От ви якраз і Прицька покажете, скільки ви розверталися, по яких питаннях. Я думаю, членів виконкому, які будуть присутні на тій нараді, потім до всіх решти членів виконкому результати тієї наради донесуть ті скарги. Добре, то я ставлю на голосування проєкт рішення. Хто за? Другий пункт, якщо що доповів на рахунок в США. Ні, А, другий пункт. Добре. Володимир Демків звернувся, щоб облаштувати стоянку на вулиці Бориславській, 43, за власний кошт і згідно погодженої схеми. В нього є проєкт-схема. А де це 43? Який це буде це об'їхати місто, все. І Тарас Ярославович в березні дав доручення Івану Івановичу підготувати по пішохідних переходах повністю графік, стариком, де є знаки, можливо, нарешті отримати. Ви мені нагадували про це, я нагадав про це Івану Івановичу. Він більш неодноразово сказав. Іван Іванович відпустив і фактично вже... Він казав, що в його вкладі є найбільше. Дивіться, я просто Іван Іванович вже немає, забули про Івана Івановича, тепер то на іншу відповідальну особу поставити. Ван Графік оформлює не підшкоду виходить, так? Та на якому ми не стані, чи не виходить є знаки, не може ми взагалі обговоримо якісь прийомо рішення? Чи будемо бачити альтернативно, що робиться? Добре, наступне, будь ласка. Дякую. У тій квартирі я вже розумію, що нас вам час. Рішення щодо дозволу громадянам постачання поштового сервісу відноситися до є питання, будь ласка. Є питання пункту 1.3.4. Чи можливо детально пояснити, для чого один власник розділяє житловий будинок площею загальною за 200 метрів квадратних на 100,2 на 111,4. Бо в мене таке враження, що розділяється цей будинок з метою уникнення сплати податку за нерухомість. Можливо, і так, бо він має право. Право в мене. Ми я хочу побудити собі будинок. Всі документи, які необхідні для поділу, щоб він представив, є реальний розподіл даного житла, заключення, і що його можна поділити. Ми то все розуміємо, тут нема натуралу. Є право і забирати таке право людину. А є ще зауваження? Ми подаємо вже стоїть, вже давно, там є рішення суду. А де коли це прийняв, які ці моменти? Стоїть на перехресті. Стоїть на перехресті, от він вже, я не знаю скільки ще, на пару років вже це стоїть більше. Це кіоск чи що? То такий відомо. Кіоск? Ну, типу. На перехресті. А що ж ви рішення суду пройшло? Суд що там вирішив? Ви знаєте, а міськрада не буде подавати апеляцію. Так, якщо люди... Ми ще не побачимо, ми не було, я побачу.
сказав про бренди спортивні. Є рішення суду. Тому про технічне питання буде. Ні, ну так, але там вони будувалися, наскільки я пам'ятаю, тимчасові споруди. Так. А ми зараз йдемо знову ж таки шляхом узаконення мафів через судові рішення. Ну, та схема працює давно, ми зараз її будемо узаконювати ще й на домовому адресу. Якщо подивитися на то перекрестя, ну вибачте за слово, там кеобомбу треба кинути, щоб навести порядок. З тим недобудовою. Навіть якщо його застачалося. Чого? Та я на камеру можу розказати. Я то говорив на сесійних засіданнях попередньої каденції, коли надавалася дозволана кімафа. Я з вами згоден. Олег Васильович, а не бомби кидати до тебе. Та я образно сказав, щоб навести порядок. Але в попередній каденції давалося. Я розумію, що іменно то давалося ще в попередній. І навіть якщо людина зараз приходить до нас і каже, що я хочу зробити нормально фасад, що це я йому не можу. І нічого не може зробити, отак хай стоїть. І, ну, тобто бажання породжує можливості, а не бажання причини. Так, так. Тому якщо є бажання, щоб так було, так. І що вони планують зараз привезти до козовежного? Ну, а хто буде їм погоджувати фасади? Все? Ми? Ну, що таке мовчить? Вони в благоустрій, ну що вони будуть робити зараз? Що вони хочуть? Вони хочуть тільки присвоїти адресу і хай так лишається. Хочуть зробити реконструкцію і її зробити на. А хто їм робить ті проєктні пропозиції? Ще ніхто не робить, бо нема основи для того робити. Я їм вже нічого не можу дати. Адреса. Ну так, але намалювати можна малюнок, ескізний якийсь без адреси. В чому тут адреса до ескізу? Ні, ну я до чого веду. У нас, ну, цікава ситуація. На списці з'явилася нова будівля, ніхто не погоджував ні ескізу, ні нічого.